Російська пропаганда почала поширювати повідомлення, нібито пункти незламності стали платними. Однак на офіційному сайті зазначено, що пункти незламності є безкоштовними та цілодобовими. У пунктах, які облаштовують приватні підприємці, зарядка пристроїв також є безкоштовною опцією. Інші послуги можуть бути платними на розсуд власників, а про встановлення ціни за вхід у пункт обігріву уряд не повідомляв. Російська пропаганда поширила фейк, мовляв, українці не святкували день народження Степана Бандери 1 січня, тому що Сорос не виділив під це грант. Святкування дня народження Степана Бандери цього року справді було не таким масовим, як у минулі роки. Утім, фінансування від філантропа Джорджа Сороса не має до цього жодного відношення. Масові заходи в Україні майже не відбуваються через постійні ризики ракетних атак Росії. Цей фейк – частина російського наративу про зовнішнє управління над країною. Таке узагальнення не має жодного сенсу, адже в Україні діють десятки міжнародних організацій, які фінансують діяльність громадських активістів. А діяльність фонду відкритого суспільства не несе жодних загроз Україні, а навпаки, працює задля розвитку демократії, захисту прав людини, функціонування незалежних медіа та забезпечення зростання української економіки. Російська пропаганда поширює фейк, нібито готель у Києві, який Росія зруйнувала ракетами 31 грудня, не працював. Там нібито зберігали безпілотні літальні апарати для Збройних сил України. За іншою версією, у готелі дислокувалися військовослужбовці. Однак немає жодних підстав стверджувати, що готель, який був знищений у Києві 31 грудня внаслідок ракетного удару Росії, використовували для дислокації військових чи зберігання безпілотників. 31 грудня у Києві російськими ракетами було пошкоджено господарську споруду та автомобіль, приватний житловий будинок та кілька готельних об'єктів. Різних ступенів пошкоджень зазнали будівлі трьох шкіл і дитсадка. Росія поширює фейк, нібито серед військовослужбовців Збройних сил України спалах туберкульозу, а на лікування не відпускають через негласний наказ. Насправді, поширювана проросійськими ресурсами інформація не відповідає дійсності та не має жодного підтвердження. Мета таких заяв – деморалізація та поширення панічних настроїв серед військових. Спроба поширення такого ж фейку Росією була у травні 2022-го.